8 березня – це не тільки квіти, подарунки, а також історія. У Дніпрі провели інформаційну кампанію, жінки у букетах отримували листівки-закладинки із цитатами видатних дніпрянок. Дізнатися більше про відомих просвітянок, спортсменок, науковиць усім бажаючим запропонував екскурсійний клуб «Дніпро» під час пішої подорожі містом. 8 березня за ініціативою Молодіжної ради у Дніпрі відбулася просвітницька акція «Видатні дніпрянки». Учасники та учасниці заходу поширювали у букетах закладинки з цитатами відомих спортсменок, освітянок, громадських діячок, поеток. Усього 11 героїнь, що їх можна також побачити на плакатах в електротранспорті міста. А у соціальних мережах продовжують збирати історії відомих жінок Дніпра. Долучитися до флешмобу можуть всі бажаючі. Ми намагаємось зробити так, щоб створювались нові стереотипи в суспільстві. Подолати, десь прибрати ті, що вже існують, неможливо. Але історія, вона існує, і її треба знати. І просто її треба розповідати, розповсюджувати новими інформаційними такими кампаніями і привертати цим до цього увагу. Шукали дніпрянок, самі дивувалися дуже, коли знаходили, наприклад, я про декотрих взагалі не знала. І я сподіваюся, що інші люди теж дуже здивуються і почнуть трошки так пишатися своїм краєм, і що в нас взагалі дуже сильні жінки є, які зробили величезний вклад в розвиток нашого міста. Екскурсійний клуб «Дніпро» 8 березня запросив містян на безкоштовну пішу подорож із назвою «Жінки Дніпра». Саме з такої подорожі клуб і розпочав свою діяльність рік тому. Тож організатори вважають цей захід ювілейним. За 2,5 години учасниці та учасники екскурсії обійшли більше 20 архітектурних об'єктів міста, що кожен із них пов'язаний із діяльністю видатної дніпрянки. Серед сучасних будинків в тому числі зустрічаються дуже старі, так звані катерининські, кінця 19-го, початку 20-го століття, на яких свого часу було створено оздоблення з жіночими голівками або скульптури жіночі, так звані каріатіди, які приховували будівельні консолі. І оці всі образи жінок в архітектурі ми теж сьогодні будемо шукати разом з нашими містянами. Георгій Марков, Стас Коновалов, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.